Вітаю на ЮАСУМИ, я Оксана Кириленко, і в ефірі програма «Своя правда». Сьогодні ви почуєте багато своїх правд від усіх, хто причетний до теми капітальних ремонтів багатоквартирних будинків у місті Суми. Відповідатиму на питання, звідки гроші, хто в пріоритеті і як ці пріоритети визначаються, як у Сумах, так і в інших містах України. Будемо порівнювати, будемо чекати відповідей на ці запитання, сподіваємось, що отримаємо. І, звісно ж, до студії ми запросили всіх тих, хто вариться в цій темі, хто до неї причетний, хто знає, про що, власне, йде мова і як має бути. Отож, я представляю гостей, хто у нас сьогодні. Це представники громадськості, це представники депутатського корпусу і владних структур. Вітаю, Григорій Яременко, начальник департаменту інфраструктури міста Суми. Добрий день, пане Григорій. Добрий день. У нас також Євген Касяненко, депутат Сумської міської ради. Він же засновник, то керуюча компанія Комаенерго Суми. Якщо ж простіше, то це для розуміння глядачів ЖЕК, правильно? Так, якщо добрий так, день. Можна так сказати. І також пан Касяненко представляє депутатську постійну комісію з питань житлово-комунального господарства. Так само, як і Вікторія Гробова, вона голова цієї комісії, також депутат Сумської міської ради. Пані Вікторія, я вас вітаю. Добре. У нас сьогодні також присутній Андрій Баранов, він секретар Сумської міської ради. Пане Андрію, добрий вечір. Добрий вечір. І тепер представляємо людей, які, власне, всі якісь мають стосунок до ОСББ, займаються цим. Одним словом, це наша активна громада. Інеса Кутас, голова ради голів будинкових комітетів при міському голові міста Суми. Пані Інесо, вітаю вас. Роман Гученко, голова асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Сумщина, місто Суми. Вітаю, пане Роман. Добрий вечір. І хочу одразу для глядачів наголосити, що Роман є членом Національної ради з питань функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків при Кабміні. І він же голова ОСББ у своєму будинку, де він мешкає. Андрій Фролков, член Сумської міської громадської експертної комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету. Пане Андрію, добрий вечір. Добрий. І переходимо, власне, до теми. Що ми маємо? Ми маємо великий обсяг багатоквартирних будинків. Якщо я не помиляюсь, загальна кількість їх 1800. Я правильно сказала, пане Яременко? Правильно сказала. Із цих 1800 будинків 204 можуть похвалитись тим, що вони створили ОСББ. Знову, якщо я права, підтверджуйте мою інформацію. Якщо я не права, то поправляйте мене і кажіть, що це правда чи неправда. Пане Романе, це вірно. І у нас є гроші у місті, які виділяються на капітальні ремонти багатоквартирних будинків. А от тепер ми впритул підходимо до того, яким чином виділяються ці гроші, яка процедура, який механізм, які будинки отримують і кому потрібен найбільше капітальний ремонт, і як це люди доводять. Пане Яременко, вам слово. Який механізм зараз у нас працює? Кошти виділяються рішенням Сумської міської ради при затвердженні міського бюджету. Зазвичай це відбувається наприкінці грудня, і в цьому і в минулому році міський бюджет був прийнятий в минулому році на грудневій сесії. І по цьому, згідно цього бюджету, на капітальний ремонт житлового фонду в місті Суми було виділено 15 мільйонів на капітальний ремонт будинків, у яких, скажімо так, не створено ОСББ, і 13,5 мільйонів на будинки, яких створено ОСББ. І на ці кошти ми можемо зраховувати, принаймні, до додаткового виділення коштів на цей рік. Так. Тобто є отака певна сума. Далі, як будинки претендують на ці гроші? Тобто я так розумію, що 15 мільйонів на ті, де не створено ОСББ, і 13,5, де діє ОСББ, це не такі великі суми, щоб можна провести і відремонтувати буквально все зразу, щоб кругом у Сумах був повний порядок. Правильно? Безумовно, потреба у виділенні коштів значно більша, і більша вона приблизно десь в 6 разів, тому що згідно звернень і мешканців міста Суми, і депутатського корпусу, і підприємств, що дають послуги, ми їх називаємо ЖЕКами, на цей час в департаменті на 1 січня цього року було заявок приблизно на десь на 92 мільйони. Зрозуміло, що в один рік ми не зможемо виконати ці всі потреби у капітальних ремонтах. І я наголошую, і ще наголошую на тому, що це не повний перелік будинків, які потребують капітального ремонту.
Далі ми будемо безпосередньо розглядати схему, як же будинки визначаються, чи депутати визначаються, чи визначається громадськість із тим, які будинки мають ремонтуватись, а які ні, і як ці гроші виділяються. А у нас зараз телефоном на зв'язку Сергій Васильчук, заступник міського голови міста Рівне, у якого досить вдалий досвід, принаймні так було анонсовано мені громадськими експертами, стосовно фінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків. І якщо пан Васильчук нас чує, відзвіться, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Я вас вітаю, пане Сергій. І розкажіть, будь ласка, у місті Рівному, як відбувається визначення будинків, які претендують на проведення капітальних ремонтів? Яка схема працює? Хотів би вам сказати, що порядок фінансування капітальних ремонтів зараз помінявся в зв'язку з прийняттям закону України про особливості права власності в багатоквартирних будинках. Ще задовго до цього ми розуміли, що рано чи пізно треба зрозуміти людям, що вони є власниками своїх будинків. І у 2004 році спільно з ПРООН була зроблена перша програма фінансування капітальних ремонтів для ОСББ, житлово-будівельних кооперативів та громадських організацій. Яким чином здійснюється фінансування капітальних ремонтів? Вказані організації, ОСББ, ЖБК чи громадські організації вирішують на зборах своїх громад, що вони хочуть робити. Тобто не міський голова, не ЖЕК, не депутат, не інше управління не визначає. Визначають люди, що в першу чергу їм потрібно робити. Після того є процедура певна, я можу там зупинитися, якщо буде цікаво, а так скажу коротко, процедура, при якій на початку ми відшкодовували до 90% вартості капітального ремонту. На сьогоднішній день, на 2017 рік, у нас діє співфінансування цієї програми 30% мешканців, які живуть в ОСББ, ЖБК, громадській організації, шкіл, садочків, вони фінансують 30% від суми коштів, а міська влада фінансує 70% від суми коштів. Коротенько, якщо порозглядати цієї програми, то хотів би сказати, що за ті роки, з 2004 по 2016 включно, було здійснено більше 220 проєктів. Останнім роком дуже люди зацікавилися такими речами, як утеплення будинків. І за останні 4 роки у нас 63 будинки були утеплені по цій програмі. Загальна сума коштів, яка була виділена по бюджету на цю програму, складала близько 50 мільйонів гривень. Причому хотів би сказати, що максимально ця програма запрацювала, скажімо так, в минулому році. Чому? Тому що так, якщо ви там 2010, там 2012, було 31, там 35 проєктів до реалізації, то в минулому році їх було вже з перехідними 92, а на сьогоднішній день у нас є 232 заявки і на загальну суму більше 100 мільйонів гривень. Якщо у гостей нашої студії є запитання до пана Васильчука, ви, будь ласка, можете задавати ці запитання. У мене запитання до Сергія Миколаєвича таке. От ви сказали, з 2004 року діє ця програма, але найактивніше у минулому році, в цьому році, 16 і 17. Чи спонукав оцей ваш такий підхід до того, що більше створюється ОСББ у місті Рівне? Да, тому що за останні півтора року у нас було створено десь приблизно 240 ОСББ. Ну, зараз, так що ми розуміли, у нас ОСББ і ЖБК десь приблизно 470 будинків. І там 3 тисячі будинків водопроводів є місцевими. Дякую за відповідь. Роман Гученко має запитання, будь ласка. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чи справляються у вас мешканці, збирають ці 30%? Хто їм в цьому допомагає, ЖЕКи, можливо, там, де не створені ОСББ? І як вони виходять, і депутати виходять з того, що дуже багато субсидіантів, дуже багато пенсіонерів, в них немає коштів, бо в нас депутати вважають, що цього не можна робити, бо бідні пенсіонери їх загризуть за те, що вони нічого не роблять. Ну, якщо нічого не робити, то так і буде.
Багатоквартирні будинки нічим не відрізняються від простих житлових будинків, одноповерхових, де два ніхто не приходить і не платить грошей на їх ремонти. Тому якби, ну, ситуація одна і дуже проста. 30% збирають самі мешканці, ми співфінансуємо тільки тоді, коли вони зібрали ці кошти. Саме головне в цьому... Тобто, якщо кількість, ви зібрали, до побачення ваші проблеми, так? Там субсидіанти, чи пенсіонери, чи так далі не зібрали, ми з вами не працюємо, все до побачення. Так, ми з вами не працюємо, але я ж вам кажу, що бачите, скільки їх звернень. Тобто люди зрозуміли, що якщо вони хочуть чогось чекати, можна чекати довго і вряд ли дочекаєшся. Тому що попередні закони говорили про те, що держава гарантує перший капітальний ремонт будинку. Не дочекалися 20 років. Що далі робити? А далі треба робити і жити в тому суспільстві. Для прикладу, у нас ще діє одна програма, мабуть, дві програми. Це перша програма фінансування 50 на 50 встановлення лічильників з регулятором тепла. І на сьогоднішній день місто Рівне на 97% є облік тепла в житлових будинках. 3% – це ті будинки, де технічно зробити неможливо. І люди зрозуміли, що поставивши лічильник з регуляторів, заплативши, умовно, 800 гривень, 700 гривень з квартири, вони за 2 місяці окупили цю річ. Тому 4 місяці опалювального сезону вони роблять що інше, як вони економлять свої гроші. А якщо зараз взяти утеплити цей будинок, ще зменшуються комунальні платежі і підвищується комфортність. Крім того, треба зрозуміти одну просту річ. І в Рівному, нарешті, люди це зрозуміли, що вкладення в будинок – це є капітал вкладення в свою квартиру. Тому що квартири в будинках, в СББ, де проведення, починаючи з ремонту даху, утеплення лічильним регулятором, заміна всіх комунікацій, та квартира стоїть набагато дорожче, ніж інша квартира. Сергій Миколаївич, ну якраз ті, хто сьогодні в студії, вони якраз це розуміють. Не завжди розуміють якраз жителі багатоквартирних будинків, яким треба об'єднуватися і створюють ОСББ. Ми вам дуже вдячні за те, що ви приєднались до нашої розмови. Дякуємо за відповіді. І ми ж повертаємось до розмови в студії. От ви почули про те, як відбувається все це у місті Рівному. Тепер хотілося б почути про механізм, як це працює у місті Суми. Якщо працює, звичайно, знову пан Яременко, будь ласка. Ну, я скажу, що принципова позиція та яка є в місті Рівному і в місті Сумах, вона практично не відрізняється. Чому? Ініціатором капітального ремонту будинку в першу чергу є мешканець. Або це мешканець, який проживає в будинку, пише заяву, приходить на особистий прийом до міського голови, або звертається до депутата свого, або департамент до нас особисто. Тобто ініціатором в першу чергу є мешканець, або якщо в будинку створений будинковий комітет, то це, можливо, голова будинкового комітету. Тобто, що в Рівному, що у нас, ініціатором є мешканець. Далі в Сумах є наступний порядок виділення коштів на капітальний ремонт. Після того, як мешканець звернувся або в департамент, або до депутата, або до міського голови, це звернення реєструється в департаменті і складається проєкт титульного списку капітальних ремонтів на наступний рік. Згідно регламенту Сумської міської ради і положення про департамент інфраструктури, проєкти титульних списків погоджуються двома дебетськими комісіями. Це комісія ЖКХ і бюджетна комісія. Так, на цій комісії, можливо, якісь будуть уточнення, можливо, якісь доповнення, можливо, якісь виключення. Після проходження через дві дебетські комісії титульні списки погоджуються з заступником міського голови по ЖКХ і міським головою. І після цього ми вже маємо можливість укласти договори на розробку кошторисів і на самі роботи. Це такий механізм. А чи виконується він насправді? Він на 100% виконується. На 100% виконується. Давайте громадськість послухаємо. З цього приводу Роман Гученко, будь ласка. У мене зауваження. Ви уважно слухали заступника міського голови міста Рівне Сергія Васильчука, який сказав, що вони проводять збори співвласників. На чому наголошую, що ні мешканці, ні будинкові комітети, ось зараз тут є представник будинкових комітетів, вони це розуміють, вони не мають права вирішувати це питання відповідно до чинного законодавства. І навіть є роз'яснення Мінрегіону, що де чітко прописано, що порядок робіт, фінансування визначаються співвласниками.
Тобто загальні є у нас по 417-му, це у нас називається збори співвласників, або у нас є загальні збори, це стосовно ОСББ, крапка. Іншого у нас немає, що хтось проходив біля мера, зайшов, попросив ремонт. Це тобто голова будинкового комітету немає, проходив повз мера, так і сказав, що ось мені треба там ремонт провести. Лише співвласники записали звернення голови будинкового комітету, але це повинно проводитись тільки зборами. Тобто я ще раз наголошую на суттєвій різниці. І лише співвласниками, не мешканцями. Мешканець не має права розпоряджатися тим майном, яке йому не належить. Майно на сьогоднішній день багатоквартирний будинок належить власникам квартири, нежитлових приміщень, крапка, все. І далі в мене інше питання до Григорія Івановича. Він казав про порядок, що є порядок визначення. Який порядок, чим він, де він прописаний, чим передбачений, які там є критерії. І як визначаються будинки, якщо у нас на сьогоднішній день там, де не ОСББ, на 90 мільйонів звернення, це без ОСББ, а ми виділили лише 15. Як ми визначили, який будинок ми будемо ремонтувати, а який не будемо? Пан Яременко, будь ласка, це до вас питання. Я хотів би зазначити наступне. Мешканець, власник, але якщо у людини тече покрівля, то ми не маємо права не давати йому право звернутися до органів місцевого самоврядування для капітального ремонту їхньої оселі. Якщо у підвалі є прорив каналізації, або ще гірше, наприклад, немає гарячої води в будинку, чекати на те, поки будуть проведені ініціативною групою збори співвласників будинку, і поки це звернення... Я так розумію, це аварійний ремонт, протокол. Це трошки інше, це не той приклад, здається. Це дуже процес, який займає багато часу. Григорій Іванович, а якщо така ситуація, ремонту однакового, абсолютно однакові ситуації потребують 10 будинків. Однакова абсолютно в них ситуація. От кругом все прорвало. Із цих 10 як визначити той, на який вистачить грошей? Ви знаєте, таких ситуацій, на щастя, в Сумах немає. Всі аварійні пориви ліквідовуються ЖЕКами у сроки, які... Ну, ці сроки, може, день, два, три. Тобто не можна сказати так, що аварійний будинок не підлягає ремонту. Або поточному, або капітальному. Як визначається? Визначається виходом комісії на об'єкт, обстеженням цього будинку. Є фотофіксація цих всіх підвалів, дахів і так далі. І проходить, ми вибираємо самі найгірші будинки для того, щоб включати їх в капітальний ремонт. Я вас почула. А тепер поясніть мені, будь ласка, це стосується абсолютно всіх гостей сьогодні в студії, таку ситуацію. У понеділок на апаратній нараді при Сумському міському голові, значить, було вирішено призначити комісію з питання перевірки порушення процедури голосування при прийнятті титульних списків на 2017 рік по капітальним ремонтам житлового фонду постійною комісією з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, енергозбереження, транспорту та зв'язку. І також прохання прозвучало від мера не підписувати титули на 2017 рік по капітальному ремонту житлового фонду і призначити комісію та розібратись, яким чином обирались будинки з загального списку звернень до Сумської міської ради, що складає 91 мільйон гривень, те, що озвучив Гученко, а виділено лише 15. А також чому в списку одні і ті ж будинки щороку, яким вже утеплюють фасади та замінюють вікна за 100% фінансування з бюджету. Пані Вікторія, будь ласка, до вас питання. Як до голови постійної комісії озвученої? Я хочу сказати, доповнити спочатку Григорія Івановича про те, що в Сумах була прийнята комплексна програма ще в 2014 році, де було чітко розписано, що з 2015 по 2017 рок буде робитись капітальний ремонт житлового фонду. Є пояснювальна записка, з яким фондом ми на сьогоднішній день маємо будинки. Дещо у нас які кричущі ситуації, і тому ця програма у нас буде працювати протягом ще 2017 року. В цій програмі вказані суми коштів, які передбачалися на 15, на 16, на 17 роки. Тобто нічого нового не придумано і не прийнято десь поза бюджетом якісь калуарні, якісь мільйони, які будуть виділятися на капітальні ремонти будинків.
От у нас є, працює ця комплексна програма, і депутати того скликання прийняли, і ми обов'язково повинні виконувати цю програму, і вона на контролі є депутатській комісії. Але як у списках з'являються одні й ті самі будинки кожного року? Будинки з'явилися, ті ж самі адреси в будинках ОСББ. Вони не з'явилися в капітальних будинках, комунальної власності будинків. Цих там немає, тому що коштів у нас обмаль. Як сказав Григорій Іванович, у нас на 90 мільйонів заявок по цим будинкам. По будинкам ОСББ дійсно є повторна адреса, тому що ми в минулому році, коли у нас закінчувався вже кошти закінчувалися, і не можна було виконати роботи по покрівлі, і останні титульні списки ми приймали в жовтні, да, по ОСББ в жовтні, і вже ці роботи не можна було робити в зв'язку з погодними умовами. Деякі роботи ми не могли зробити, тому що вже треба було проводити тендерні процедури або порогові закупівлі, і тому було домовлено і обіцяно людям на засіданні комісії, що ці будинки потраплять знову до титульних списків в 2017 році. Тому що люди прийняли це рішення. Мер пообіцяв, що буде зроблений капітальний ремонт в будинках, які прийняли статус ОСББ управління, і самі будуть. І тому деякі види робіт були зроблені в 2016 році, і комісію було прийнято підтримати ці ж будинки ОСББ в 2017 році. Тому що буде житловий фонд дуже-дуже на сьогоднішній день в такому стані, що я дуже добре вислухала заступника міського голови міста Рівна, але, знаєте, депутат відрізняється від громадського діяча тим, що він давав несе відповідальність і давав обіцянки людям розібратися з тим станом, який на сьогоднішній день є в житлово-комунальному господарстві. І коли ми прийняли це господарство в 2015 році, да, Григорій Іванович прийняв суми житло наше, таку організацію, яка не зробила жодного поточного ремонту за свою каденцію, поки вони працювали. І тому на сьогоднішній день ми маємо, і коли ми підходимо до формування титульних списків, звичайно, от я ваше питання, коли є 10 будинків, да, з однією проблемою. І прийняття титульних списків і розгляд будинків за одну минуту, за хвилину, це не проходить на засіданні комісії. Триває перед цим комплексна робота. Ми працюємо з керівниками обслуговуючих організацій, працюємо з департаментом інфраструктури. І тому ми вивчаємо ситуацію, яка є на будинку. Запрошується керівник обслуговуючої організації, і ми дивимося, чи є на цьому, скажімо, на будинку рахунку гроші на поточний ремонт, який складений дефектний акт. Чи може перекрити, скажімо, директор поточним ремонтом, може дах потім потік тільки над однією квартирою, і це буде площа поточного ремонту, або це треба вже робити капітальний ремонт, і воно затікає на весь стояк, або на весь будинок. І тому тут іде така консолідація вже у нас на сьогоднішній день, я думаю, обслуговуючі організації, і була перевірка обслуговуючих організацій, і була домовленість, що 40% від тарифу йде на поточні ремонти. І була, працювала комісія, і вона висновок зробила, що деякі обслуговуючі організації у нас є такі, що виконали 80% тарифу на поточний ремонт, тобто перекрили. Але от прийшли до нас на комісію і сказали, є такі будинки двоповерхові, трьохповерхові. В таких мікрорайонах давайте ми ще будемо брати, скажімо, наше промислове місце, коли в один час перестали працювати у нас Суми Хімпром, працювати, скільки у нас пішло з заводу Фрунзе людей. І обслуговуючий фонд у нас залишився. Гуртожитки були передані на майновий комплекс комунального міста. І не в спромозі було зробити це підприємство ремонт. І ми на сьогоднішній день стикаємося з такими гуртожитками, що просто у нас вивалюються навіть стіни біля вікон. От на сьогоднішній день отакі от у нас є моменти. Ви вважаєте, що повністю в титульних списках все проведено правильно, все повністю
повністю на комісії вирішено. У вас ні один будинок мимо вашого прискіпливого ока не проходить. Комісія підходить дуже виважено до кожного будинка. Я вам кажу так, як є. І ми протягом минулого року працюємо. І такі були будинки, що ми включали і у травні місяці, тому що була у нас ситуація по Супруна, да, коли склалися дві пліти, і тут вже треба було позачергово включати цей будинок. Тоді ми дивимося, да, ЖЕК забирає будинок, інший дах ремонтує на своїй території, і ми говоримо, ми поки цей будинок притримуємо, який люди подали, об'ясніть, будь ласка, людям, або коли люди приходять до нас, і ми дивимося, що оцей будинок, там, де склалися плити, ми ставимо першочергово. Добре, я вас зрозуміла, відповідь ми вашу почули. Звідки тоді ноги ростуть у таких от рішень? Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що це? Призначити комісію по перевірці, не підписувати титульні списки, тому що, ну, напевно, хтось сумнівається в тому, що ці титульні списки відповідають якраз реаліям. Ви знаєте, сумніви будуть постійно. Сумніви будуть сьогодні, сумніви будуть завтра, тому що люди, ну, люди думають, як думають. От скільки вони спроможні думати, наскільки вони можуть думати, вони можуть сумніватися. Це ваша позиція. Скаже Євген Касяненко з цього приводу? Ви також член цієї комісії, і мало того, ще і представник ЖЕКу, і керівник ОСББ у своєму будинку. Так. Я можу доповнити, чому виділяються кошти один рік, другий. І, може, навіть більше сказати, не два роки, по три роки виділяються кошти. Тому що, наприклад, на один будинок, на ремонт даху треба десь в середньому від півмільйона до двох мільйонів коштів. А ви подивіться на титульні списки, скільки виділяється коштів. Коштів виділяється 200-300 тисяч. Тому дах накривається частково. Якщо він частково накривається, то мешканці тут же ж йдуть до постійної комісії, до мера, в ЖКХ і кажуть, а чого їм накрили, а нам ні. Підождіть, всіх одним одіялом не укриєш. Тому в слідуючому році виділимо ще частково. Попередньо виділяють кошти там, де тече, так як Яременко сказав, там, де на голову капає, а потім далі. Постійно йде робота. Не так, як ми захотіли, 3 мільйони зараз дали, дому УСББ зробили і відправили їх в освояці, як то кажуть. Тому не хватає коштів, тому приходиться планувати і робити таким чином. І теж ви вважаєте, що титульні списки зроблені справедливо, все там по-чесному розподілено і так далі. По-чесному, я вам хочу сказати, завжди будуть недовольні, тому що на один дом дали, на другий не дали. І, звините мене, так не буває, щоб всі були довольні. Я ще можу додати, що титульні списки, от скажімо, у нас залишилися будинки 16-го року, вони пішли зараз першочергово. І ми от в зв'язку з тим, що де змінилася проєктна документація, може, десь стрибнули ціни, то ми в цьому році започаткували, взагалі знайшли, скажімо так, золоту середину. Ми зараз на будинки виділили по 5 тисяч тільки на проєктно-кошторисну документацію. Тобто не визначені ще до кінця будинки, які будуть в березні місяці, ну, скажімо, остаточні на ту суму, яка є у нас 15 мільйонів, буде визначення будинки. Ну, і тут ми знову впираємося в процедуру. Да, знову в те положення, як визначаються ці будинки. Зараз ми детальніше трошки про це поговоримо, але перед тим я б хотіла запитати ще у пана Баранова стосовно того, чи не грає тут політика свою роль з приводу обговорення титульних списків і того, правильно чи неправильно визначені вони. Чи не користуються депутати своїм правом, можливо, якщо вони знають, як внести відповідну пропозицію, якщо вони, знову ж таки, у відповідній комісії, а у відповідній комісії пан Касяненко у нас у трьох іпостасях зразу, то чи не користується він своїм положенням, наприклад, щоб проштовхнути якийсь певний будинок? Знову ж таки, депутати в цьому випадку працюють на себе і на своїх виборців. Є так? Чи такого немає? Будь ласка. Ну, на жаль, насправді є таке. І ми бачимо, що депутати, як Вікторія Павлівна сказала, що йшли на вибори і обіцяли виборцям те, що вони допомогти. Будуть докладати всіх зусиль. Так? І от я бачу зараз по тій ситуації, яка є у нас по визначенню титульних списків, що, на жаль, є така ситуація, коли депутати вирішують більше в бік власного округу. Можна спокійно проаналізувати всі титульні списки, починаючи там з 15-го, 16-го і навіть 17-й рік.
бачимо, що на певні округи виділяються більше коштів, чомусь потрапляють поруч там будинки стоять і так далі. Тобто я далекий від думки, що досконально пропрацьовуються всі питання, всі критерії, щодо яких говорив Григорій Іванович. Тому я вважаю, що якщо, що перше, що титульні списки взагалі до депутатів не повинні мати ніякого відношення абсолютно, потрібно вибудовувати нормально працюючу систему, визначати критерії, робити певні регламенти, зарегульовувати до такого стану, щоб не потрібно було приймати рішення. Бо депутати збираються, власне, прийняти рішення. Підняли руку, проголосували, визначили. Тому, якщо визначати положення, в положенні повинні визначити бути визначені всі критерії, абсолютно. Починаючи від віку, стану, ну, будь-які позиції, в тому числі і створений орган самоорганізації населення. І саме оця система, яка зарегулює ці питання, не дасть можливості взагалі депутатам втручатись в цей процес, все буде визначатися системою. І тому я вважаю, що якщо ми визначимо цю систему, я думаю, що ми потрішечки робимо певні кроки. От зараз 70 на 30 програма з великою потугою, але ж таки все ж таки була прийнята. Зараз я думаю, що будемо опрацьовувати зміни до положення і отримуємо вже, ну, якесь перше чи друге приближення до цієї повної системи, коли депутату не потрібно буде приймати рішення щодо того чи іншого будинку. Бо депутат, він не фахівець. Якщо пан Касьяненко фахівець, він може підказати десь, але ж він тут з іншої сторони зацікавлена. Дуже потрібні комісії. Ні, я не хочу говорити там про конкретних депутатів, вибачте, не хотів би, але от така системна, ну, я вважаю, помилка є. Я думаю, що її потрібно виправляти, виправляти положення про постійні комісії, взагалі прибирати визначення титульних списків і голосування за титульні списки, і затвердження їх на комісіях. Те, що буде подавати департамент інфраструктури в рамках системи, воно повинно подаватися. Далі контролює все це заступник міського голови профільний, і вже міський голова підписує потім вже ті титульні списки або цей перелік, який дуже чітко визначений з усіми, бальна система там буде, чи ще якась система. Зараз ми опрацьовуємо цю систему, щоб визначити найкорисніший, найкоротший шлях до того, щоб від звернення органу самоорганізації населення до вже впровадження ремонту. Пан Яременко, ваша репліка. Ви хотіли додати? Я хотів зазначити, що не треба так перебільшувати важелі впливу депутатського корпусу. Я вам скажу, що після засідання двох комісій і до засідання цих комісій при формуванні титульних списків, починаючи ще з грудня минулого року і по сьогоднішній день, до мене особисто в департамент, до працівників департаменту приходять депутати і жаліються на те, що їх вимоги, їх накази виборців, які вони давали, які їм дають на округах, не були на 100% враховані. На 50% були? Комусь на 50, комусь на менше. Чому? І ось Євген Євгенович правильно сказав. Не дивлячись на те, що він голова організації, яка надає послуги з обслуговування житла, не зважаючи на те, що він член депутатської комісії, у нього особисто з його округу немає ні одного будинку. Зрозумійте позицію нас, як працівників органів місцевого самоврядування. Ми не ділимо житловий фонд на депутатські округи, як це роблять депутати, ну, згідно їх функцій. Так? В першу чергу ми виконуємо свою роботу і в титульні списки, в проєкті титульних списків ми стараємось ставити тільки ті дома, які конче потребують ремонту. Вашу позицію ремонту. Ми почули, тепер позиція громадськості. Фрулков, будь ласка.
Ну, я хочу, по-перше, сказати, що мені взагалі завжди не зрозуміло це поняття титульних списків. Це якийсь понаднормативний документ, який не передбачений жодним чинним законодавством. Навіть назва підозріла. Це підозріла. І я завжди спілкуюся з депутатами і бачу їх листування навіть у Фейсбуці, коли пишуть: «О, будемо роздати титульні списки, всі бігом титульні списки». Це якась як мандра, ви розумієте? Тобто це момент істини для деяких депутатів. Тобто вони бачать себе як чинник впливу на ситуацію того, що відбувається. Чи або це титульні списки по капітальному ремонту, чи по ліфтам, чи по євродворам. Тобто тут нема різниці. Я хочу сказати, що якщо не працює система, якщо відбувається ручне керування, а в даному випадку відбувається саме ручне керування капітальними ремонтами, тому і ми можемо говорити про те, що ми підозрюємо про якісь можливі зловживання. Це підкреслив і пан Андрій Баранов, що так, не все там добре в цій системі, що вона повинна доопрацьовуватися. Таким чином, ніхто не повинен ні за ким ходити, ні мешканці міста, ні ОСББ, повинна бути прописана чітка процедура, можливо, навіть в електронній формі. Перше, що повинні були зробити обслуговуючі організації, які були призначені в 2015 році, це зробити акт обстеження будинку. На підставі акту обстеження будинку вони повинні були визначити обсяги робіт по капітальному ремонту, по поточному ремонту і таке інше. І ось це разом з мешканцями і з керівництвом будинку, якщо там є така форма управління, воно повинно було стати, безумовно, передатися в департамент для подальшого інвестування з боку міського бюджету. Тобто ми вважаємо, що лише така процедура повинна бути. Тобто повинна запрацювати система і ніяких титульних. І депутати взагалі не повинні мати до цього взагалі-то ніякого відношення. На рівних правах, як мешканці міста, як свого будинку, будь ласка. І це повинно було бути зроблено ще з початку каденції. Ми про це говорили неодноразово. Пані Інесе, ви як голова Ради голів будинкових комітетів при міському голові міста Суми. Ви знаєте ситуацію, як потрапити в ті титульні списки? Була спроба така чи не було? Що ви скажете з цього всього про цю ситуацію? Ну, ситуація дуже проста. На самом деле, Рома правильно говорит, что 417 закон говорит о том, что співвласники будинку, но я хотела поправить, потому что присвеченный гражданин не может понять, співвласник, да и мешканец, почему не я. Тут надо уточнить, співвласник – это тот, кто по документам является власником данного помещения. Поэтому очень сложно даже их выяснить. Во-вторых, они не всегда на месте, а обычно там проживают люди. Возможно, они даже не являются співвласниками. Поэтому... Они там занимают квартиру уже 20 лет. Да, очень например. Разные ситуации, потому что здесь я хочу немножко разграничить. Вот сегодня у нас идет беседа, дискуссия, возможно, даже. Есть разница между теорией и практикой, очень большая. Почему я всегда говорю, что если бы обслуговывающей компанией керівник был хотя бы какое-то время головой будинкового комитета, то, возможно, он бы видел это по-другому. Мы с Евгением Евгеньевичем работали и в Комунергосумы. Ну, вот у нас Евгений Евгеньевич, тут, в принципе, директором... два в одном, он представляет. Не только, а тогда он был один в одном, он стал директором Комунергосумы, я была голова будинкового, а потом работала с будинковыми комитетами в его Комэнерго. И мы столкнулись со многими проблемами. То, что казалось нам теорией, то, что люди приходили на приемы и тоже хотели попасть в титул, и он писал потом на департамент. Это не совсем такая процедура по документам проходит. На самом деле любой житель дома может прийти к главе будинкового комитета и попросить, что у него течет крыша, действительно, там еще какие-то проблемы в доме. Но их очень много. Если есть будинковый комитет, это проще. Действительно, ЖЭКи делают техническое обслуживание будинку, но опять же, в том, где есть будинковый комитет. Если его нет, он делается просто, как бы, просто так, акт, никто его не проверяет, в принципе, но там и люди инициируют реже. Будинковый комитет приходит в ЖЭК изначально, согласно акту технического обслуживания, дает свою заявку. И ходит не один раз, потому что он и не один. ЖЭК подает на титульный, опять же, списки, которые не нравятся, имя, да, как панацея название, и передается это в департамент инфраструктуры. Дальше это рассматривается уже департаментом инфраструктуры, предоставляется право будинковому комитету прийти на комиссию по ЖКХ, предоставить документы, и дальше комиссия, естественно, решает. Сложно, многие обижаются, процедура действительно недоскональная.
И на сегодняшний день, я думаю, что мы подошли к более сложной проблеме, еще она не озвучивалась, может, серьезно, но на самом деле повысили минимальные заработные платы, и уже, поскольку они не поднимают тарифы, им придется из поточного ремонта эти деньги перебросить на зарплаты своих сотрудников. В принципе, я не хочу обидеть ЖЭКи, но придется жителям многих домов, таких как у меня, 56 квартир, они будут просто содержать ЖЭК и дворника, потому что на поточку не останется. И сейчас деньги за вот эти выделенные капремонт будут не на жизнь, а на смерть на самом деле. И будинковые комитеты, за ними стоят люди. Если мы сейчас можем здесь поговорить, то я вернусь к дому, там будут стоять бабушки, дедушки, которые будут говорить, а когда у меня вот это, а когда у меня вот это? Вот это вот нагрузка на будинковый комитет. Поэтому у нас эту проблему надо будет поднимать и, возможно, усовершенствовать действительно систему, потому что она, ну, не очень работает, да, на сегодняшний момент с учетом сегодняшней ситуации. А вторую систему. Давайте ж теперь про систему. Что треба змінити? Мы предложение свои Григорию Ивановичу передали по співпраці с департаментом инфраструктуры міста. Во-первых, в самой системе есть огромная ошибка. Инициатива в основном идет от будинковых комитетов, от инициативной группы, от представителя будинку, пусть не официально будинкового, но может быть и СББ, я как бы СББ не совсем могу отвечать за них, я могу по будинковым. Она идет на департамент, но когда выделяются деньги и выделяется тот, кто будет выполнять работы, то будинковый комитет, как ни странно, не имеет права контролировать эти работы. В свое время, когда делал мне Костюк Александр крышу, я пыталась... Подрядчика також не визначає, так? Подрядчика не визначає. И даже если... работы не контролює. Да, и даже если подрядчика они просят назначить какого-то своего, все равно решает не будинковый и ему не обязаны ни отчитаться, ни пригласить. А потом еще и грошей не вистачає на проведение всего ремонта, да, так? Потом, вот как сейчас у нас есть по... Лифт один, у которого вообще деньги как бы выделены были, будинковый комитет контролировал. Тем не менее, они говорят, мы видели детали, не те, изначально там профессионалы работали, но влиять на это они не могли. И говорили, мы хотели другого подрядчика, дали этого. Почему? Потому что по закону действительно никто не должен дальше работать с будинковым комитетом. Захочет подрядчик, скажет, ну, посмотри, если ты хочешь. Документацию тоже нам не дадут, допустим, будинковым комитетам. И это странно. Потому что изначально, когда ты приглашаешь бригаду в дом, а мы же співвласники... То ОСББ может проконтролювати, будинковый может, комитет не может проконтролювати. Нет. И если... Я всегда привожу пример, что если мы выбираем на ремонт своей квартиры определенную бригаду, то, естественно, мы говорим, вот это мы хотим, вот здесь плохо, сколько это будет стоить, топ-такошторичная документация, да, называемая официальным языком. И дальше мы контролируем работы и то, какой нам материал привезли. А тут получается, что я представитель дома, люди хотели, мы наконец эту крышу получили, но когда я обратилась тогда еще в департамент инфраструктуры, попросила документы, и можно ли хотя бы, чтобы фахивцы ЖЭКа, тогда Комэнерго, посмотрели, как делается кровля, все ли материалы, то нам сказали нет. Мені відказали, тому що ми не маємо функції. Ну і далі ми упираємося безпосередньо в процедуру. Впираємося в те, що у нас є будинки різних типів. Так? Там, де працюють ОСББ, там, де працюють будинкові комітети, там, де ніхто не працює абсолютно, ні за що не відповідає. Але всі хочуть капітальних ремонтів. І всі хочуть, щоб прозора дуже була схема, процедура, так, як визначаються ці будинки, як до цього дійти. Пан Фролков, що хотів додати? Я хочу два слова коментарі сказати з приводу того, що висловила Сінеса. У мене запитання тоді. Якщо немає акта обстеження, яким чином був сформований тариф на обслуговування? Тобто обов'язковою умовою тарифу на обслуговування житлового житла є акт обстеження. Я коли судився зі своїм ЖЕКом, я здобув від них паспорт. І акт обстеження знайшовся одразу, коли витребувана була документація, знайшовся. Там головний інженер, мастер і прораб підписали між собою такий між собойчик і розписали там. Ми обов'язуємося там поточному ремонту там, першому під'їзді, другому, третьому відремонтувати, перший, другий, третій під'їзд там, і ще щось там вони і дах написали. Тобто, я кажу, поїхали у будинок і поглянемо на перший, другий, третій під'їзд. Чи потребує він ремонту, навіть поточного?
Тобто під'їзди знаходяться в ідеальному стані. Тобто вони зібралися, підписали те, що було перше, що прийшло на думку, і таким чином був сформований у нас тариф. Тому кажу, давайте повертатися до системної роботи. Тобто, якщо положено, давайте спочатку почнемо. Тобто, перший акт обстеження, дефектний акт. На підставі дефектного акту ми подаємо ці всі розрахунки в департамент, а там вже прописано вже депутати. Це робота депутатів, прописати процедуру, за якою процедурою вже буде відбуватися, щоб кожен мешканець міста знав, коли прийде черга капітального ремонту наїхали його будинку. На ЖЕК хоче відповісти, будь ласка. Я ж так розумію, ви як ЖЕК будете відповідати? Я буду відповідати як не тільки ЖЕК, а взагалі як освічена людина в цьому питанні. Будь ласка. От, ви зараз трохи перепутали капремонт і тариф. От для тарифа, так, не треба, тобто для тарифа не треба акт обстеження. Для тарифа треба квадратні метри, прибудинкова територія, от, і технічний паспорт для тарифа. Але ж для капремонту, так, потрібен акт обстеження, от, чи то криша буде, чи то підвальне приміщення, холодна, гаряча вода, або каналізація. От, оце так. Пан Яременко, будь ласка. Дивно це від вас чути. Фруковець, чесно слово, якщо ви займаєтесь. Його слова є повно некомпетентністю. Чому? Перед тим, як поступити до капітального ремонту, проєктна організація, яка має ліцензію, сертифікати і досвідчених спеціалістів з знаннями, складається дефектний акт. Дефектний акт затверджується працівниками департаменту після аналізу обслуговуючої організації. Під кожний капітальний ремонт є дефектний акт. Тільки на основі дефектного акту складається проєктно-кошторисна документація. І після цього укладається договір на виконання робіт. З приводу договору на роботи. Ви знаєте, я розумію бажання деяких будинкових комітетів привести нас свого підрядника. Але ж, знаєте, слово «свій» – це не термін і не критерій, за яким ми визначаємо підрядників. Вони так само можуть закинути і іншій стороні, що хочуть привести своїх підрядників. Точно багато, так само, да. Так, дуже багато прикладів. Так от я хотів би сказати, що підрядники департаменту обираються тільки на основі трьох критеріїв. Це перший критерій – матеріально-технічна база цієї підрядної організації. Другий критерій – це наявність кваліфікованих робочих кадрів, які працюють у цій організації. І третій критерій – це наявність досвіду виконання цих робіт. Якщо до нас ці звернення десятками надходять, давайте мені ось мого сусіда, мого знайомого і так далі. Ми кажемо однозначно ні. Тому що бюджетні кошти – це не кошти якогось бюджету, так, це кошти наших мешканців. І за ці кошти працівники департаменту несуть відповідальність, в тому числі і кримінальну. І тому підрядники будуть вибиратись на тих трьох критеріях, як мінімум, які я назвав. З приводу контролю. Я ще раз хочу заявити офіційно, що контролювати не тільки ви маєте право. Ми призиваємо вас це робити. На протязі кожного етапу капітального ремонту будинку приймайте участь, контролюйте цей процес, якщо... Але вони офіційно це не можуть робити. Можуть. Чому не можуть? Вони можуть пройти свій будинок, проконтролювати роботи, як вони ведуться, звернутися до департаменту, якщо вони вважають, що там їх роботи ведуться не згідно проєктного проєкту або не по тих, або там матеріали якісь неякісні, ми на це моментально реагуємо. Ми призиваємо, не те, що ми призиваємо мешканців міста контролювати хід виконання далі робіт на тих об'єктах. Тепер я хочу знову, ми повертаємося до процедури. Я думаю, що оцих перепалок би не було, якщо б була прозора процедура проведення цього всього. Роман Гученко, будь ласка, стосовно положення якраз про те, як визначаються ці капітальні ремонти, їх проведення і так далі. Да, будь ласка. Сказано, да? Да. Ну, багато вже накопилось всього. Я тут потихеньку записую, тому прошу відповіді, якщо можна, кратко. По-перше, Вікторія Павловна, ви ознайомлювалися з програмою реформування ЖКХ 15-17, да? Там ви хочете сказати, що там прописаний порядок визначення виділення коштів. Так чи ні? Я не сказала, що там визначений порядок. Ну, сказали.
Скільки коштів визначено в кожному, на кожний там рік? Там нічого не сказано, там програма написана, але взагалі на, ну, десь на отакий, на такий абзац. Ви далі, не праві. Григорій Іванович, ви не праві, можна я тоді відповім вам, можна. Якщо вже ви будете говорити так, от, будь ласка, в мене програма з собою, так. Ось є третій додаток. Ні, ви і саму пункт... програму зачитайте, а не додаток. Саму програму, де, додаток, де, де сказано, де сказано. Капітальні ремонти житлового фонду. От, будь ласка, і тут так. Все прописано. От пункти житлові, проведення капітального ремонту, модернізації, заміни, експлуатації. Це, перелік робіт. Це все звичайно, а як ні, нам порядок визначення. Про порядок визначення. Можна я тоді скажу да. Ще одне. От коли сказали, що таке титул, от коли не знають, що таке титул. Титул – це документ, який пов'язаний з розподілом бюджетних коштів. Це обов'язковий документ при будь-якому розподілі бюджетних коштів, коли йдуть капітальні вкладання в ремонти, в будівництво, в реконструкцію, модернізацію. Тобто це обов'язковий документ, і він буде практично постійно. Так що ви не кажіть, що це якась хімера і не повинно бути цього документа. Що таке далі список? Список, він має собою на список робіт, може бути, список об'єктів, список адрес, список кошторисної документації може бути. Тобто декілька може бути пунктів, що буде включати в цей документ в титул. Тому вони називаються титульні списки. Може визначатися початок робіт. Вікторія Павловна, тобто ми всі це... розуміємо тут, що таке титульні Звольте, списки, розумієте? Ну, ми, щоб ми казали, що... Легка іронія була стосовно самої назви. Титул, тобто, ну як елітно визначені будинки, розумієте? Тобто тут була просто легка іронія стосовно так, назви, а не стосовно значення цього. А йдеться якраз про порядок визначення, як немає туди порядку. Потрапляють ті будинки. І отут якраз про положення, немає зараз завдання, це стосується і однієї сторони, і іншої. Немає завдання цього ефіру створити тут якусь перепалку між вами чи ні, так далі. А є головне завдання цього спілкування в тому, щоб ви такі між собою порозумілися, зрозуміли, що якщо ви наведете порядок у положенні, як це визначати і як ці будинки будуть визначатися, то в принципі оцих конфліктів не буде ні між тією, ні між іншою. У нас на сьогоднішній день взагалі немає порядку. Я не розумію, про який порядок говорить Григорій Іванович. Тобто не... кажіть, що навіть немає порядку. Немає це порядку. Ваша позиція, немає навіть, порядку. Навіть на депутатській комісії 2 лютого 2017 року Вікторія Павловна анонсувала, що якщо не буде прийнятий порядок, який Григорій Іванович вже третій місяць приймає, а він є не порядок, а положення. Він є, він був на повістці дня, його так і не прийняли. Да? Переклали на наступний рік, то ніякого титулу на 17-й рік не буде. Скажу наступне, що я особисто був до кінця депутатської комісії, бився записком СТС, зі мною була також Інеса. Титульні списки, ніхто, так як нам сьогодні класно розказали, ніхто їх не розглядав. Я вбачаю, що вони, депутатська комісія раз зійшлась. Давайте ми Роману дамо висловитись, було... потім ви відповісте, да, будь ласка. Я вам не заважав, тому що не було, взагалі, в кінці не було кворуму. Ідемо далі. У нас, знову розумієте, в місті Суми ми такий дуже класний окреме місто, де ми самі пишемо закони. Повертаюсь до того, що лише співвласники мають право визначати капітальний ремонт, це перше. А по-друге, хочу сказати, що пан Фролков Андрій трішки помилився стосовно визначення, не визначення, а формулювання, формулювання внеску на утримання будинку, у ЖЕКа це є тарифу, да? Таких міст, мабуть, 5 в Україні, які я знаю, де тариф затверджений, але взагалі на будинки. 9 поверхів, ще скільки-то. Нам закон чітко говорить, і в інших містах так чітко є. На кожен будинок повинен розглядатися тариф. На кожен будинок повинна вестись документація. На кожен будинок щороку повинен бути складений план дій. І якщо ми зараз створюємо ОСББ, звертаємося до ЖЕКу, передайте нам документів, ЖЕК нам нічого не переде, тому що по будинку, якщо ведеться, то все. Але взагалі за весь ЖЕК цього немає. Тому при складанні тарифу повинні розглядатися
і сам поточний ремонт, використання коштів, вони пишуть відповідно до графіку, відповідно до плану. Чи є ці плани, чи немає, ну, зараз я не можу сказати. Друге питання. У нас на сьогоднішній день депутати приходять, і вони якби вважають себе розпорядником коштів. Я пообіцяв, що буде капітальний ремонт, значить буде капітальний ремонт. Знову ж, ну, цього не повинно бути. Співвласники повинні самостійно визначатись. Не хочуть вони визначатись, хай живуть так, як живуть. Тече у них щось там в підвалі за поточку, нехай ЖЕК робить. Немає вже коштів, нехай далі тече, хай живуть так, як вони хочуть. Що стосовно прийняття рішень? Так, на сьогоднішній день, Інеса сказала, тяжко прийняти рішення, але завдяки внесених змін в 2015 році нам для прийняття рішень потрібно всього-навсього 75%, не 100%, і нам дається письмове опитування. Тобто при бажанні провести збори, так як проводяться в інших місцях, до затриманням чинного законодавства, немає в цьому проблем жодних, розумієте? І що стосовно підрядника, знову ж, будинковий комітет, його функція – контроль. Все. Да? А якщо ми, будинковий комітет, проведемо збори співвласників, нам закон чітко визначений, що ми, співвласники, визначають порядок проведення, що ми будемо робити капітальний ремонт, і хто нам буде проводити капітальний ремонт, розумієте? А якщо на сьогоднішній день ми виділяємо кошти, зовсім не зрозуміло, як вони виділяються, тому що відповідно до чинного законодавства ми повинні, якщо ми, як Григорій Іванович постійно наголошує, ми виділяємо кошти відповідно до закону про приватизацію, колишній власник зобов'язаний прийняти участь в капітальному ремонті, то до цього закону є подзаконодавчий акт, рішення Кабміна, де чітко прописано відсоток, в якому першому капітальному ремонту повинна взяти міська рада після обстеження всього будинку. І я вам хочу сказати, що 100% ми маємо право відповідно до чинного законодавства фінансувати будинки до 54-го року будівлі. Тому що далі пройшла приватизація, при приватизації це стала власність безпосередньо співвласників. То ж саме гуртожитки. Всі гуртожитки викуплені за 1 гривню. Взагалі безкоштовно отримали. Ми не копійки туди не вкладаємо кошти, але пам'ятаєте, на Курській. Нам там один раз при бившому міському голові виділили в доларовому еквіваленті десь 15 тисяч. Знову зараз вони не платять, їм щось відрізали. Ми в прошлому році їм знову дали кошти. Ну, що це у нас таке відбувається? Тобто ми знову ж заробляємо бали. Якщо хочуть депутати допомагати співвласникам будинку, будь ласка, у вас є помічники або ви самостійно, допомагайте проводити збори. На сьогоднішній день ми єдине місто в Україні, яке маємо безкоштовно отримувати інформацію по БТІ, по колишнім власникам, і це робиться безкоштовно. Ми маємо доступ до державного реєстру, він на сьогоднішній день відкритий. Допомагайте в цьому. У вас є депутатські кошти, допомагайте своїми депутатськими коштами. А не так, як сьогодні. Я скажу так, не буду казати прізвище, але люди дуже змінилися, які прийшли перший раз в депутатську каденцію, вступили. Пройшов рік, ми відстоювали програму 70 на 30, вигризали зубами її цілий рік. На сьогоднішній день у нас ситуація повністю змінилася, і ми категорично проти тої програми. Тобто депутати змінили свою думку. Так, да, про яку я далі розповім. Але давайте все ж таки зупинимось на положенні. Воно називається положення про дольову участь власників у поточному капіталі. На сьогоднішній день підготовлені положення, вони були опрацьовані разом з міським головою, з профільним заступником Журбою. Вони були опрацьовані з депутатами деякими. Так? Вони були не те, що опрацьовані, ми навіть коли проводили семінар 21 лютого, січня, я вибачаюсь, було присутнє близько 100 людей. І коли ми разом, я особисто разом з Олександром Миколаївичем анонсували цю програму, в залі жодна людина не встала, не сказала, нам 100% фінансування, люди просто задавали питання, був режим спілкування і давали свої пропозиції. Ваша думка, чому досі не затверджене положення? Чому його немає? Тому що оскільки ми як асоціація були ініціатором внесення змін, ми чекали, що комісія ЖКХ його розгляне. Комісія ЖКХ не на першій, не на другій комісії не розглядали її, тому на сьогоднішній день прийнято рішення. Зараз депутат на цьому тижні, через як має право, він буде вносити зміни від себе самостійно. Не прийме комісія по ЖКХ, ну нічого страшного. Ми коли
звернулися в прошлому році до депутатської комісії, що з грубими порушеннями чинного законодавства виконкомом прийнято рішення про старшого будинку, і юридичний відділ дав чітке розуміння, що чітке порушення законодавства і закону України, так? Депутатська комісія приймає рішення про те, що департаменту дає завдання підготувати документи на ліквідацію даного рішення, тому що виконком не захотів цього робити. Стає Вікторія Павлівна на комісії, на сесії говорить: Гапуніч попросив поки що, нехай ця програма залишається, все добре. Депутати не проголосували, тому що голова депутатської комісії по ЖКХ змінює самостійно своє рішення і встає, не анонсує те, що депутатська комісія прийняла таке рішення, а вона анонсує свою думку. Відповідно... Давайте ми дамо можливість Вікторії Павлівні. Да, будь ласка. Будь ласка, пані Вікторія. З приводу чого мені відповідати? Дуже багато буду. Ну, це треба відповідати. З приводу того, що до цього положення були розроблені зміни. Правильно я зрозуміла? Так. Правильно. Ці зміни дуже суттєві, і вони вносять ясність у визначення якраз тих будинків, які претендують на капітальні ремонти. І принаймні так, як зараз говорить пан Гученко, із вашої подачі ці зміни не пройшли положення. По цим змінам і по порядку, який нам надав Департамент інфраструктури, комісію призначена робоча група. І вона зараз працює, ця робоча група. Це було прийнято рішенням на комісії створити робочу групу, залучити туди представників. Ну, можна мені говорити? Хорошо. Є рішення, підтвердить от член комісії. Також створена робоча група. Ми долучили туди до департамент інфраструктури, долучили туди керівників обслуговуючих організацій, і треба опрацювати питання. Тобто, уповноваження... для вас не настільки очевидно, що ті зміни, які внесені до цього положення, які пропонуються, так що вони настільки необхідні, і ви вважаєте, що те положення, яке наразі працює, воно цілком нормальне, і поки що воно може положення, пан Яременко положення... Що є? Яке положення, скажіть, будь ласка? Скажіть мені зараз. Ні, не програма 70 на 30. Положення, по яким ви керуєтесь... У нас немає програми 70 на 30. Ось в мене є рішення міської ради, називається про затвердження положення. Скажіть. Про різні речі говоримо. Ми говоримо на сьогоднішній день. То тут Роман говорить про одне, а ми говоримо про інше. Ті пропозиції, які ми пропонуємо внести в програму, в положення 70 на 30, зміни до положення 70 на 30. Це різні речі. Зміни до положення 70 на 30, які прописують... Положення написано відповідно до програми реформування ЖКХ. Там передбачаються всі будинки. Не тільки ОСББ. Там передбачається і 100% фінансування. Там передбачається по годам ранжировка будинків. Відсоток фінансування. Я кажу про те, що на сьогоднішній день, як анонсував пан Яременко, немає програми, як ми определяємо тітюльні списки. Нема жодної, ніде нічого не прописано. Крім того, що в департаменті написано, що вони зобов'язані ці списки, тітюльні списки формувати. Дякую, пан Яременко. Можна тоді? Я вже тоді... Зараз пан Яременко відповість, будь ласка. Я хотів би зазначити наступне. На жаль, кожен мешканець міста Суми знає, в якому стані знаходиться його будинок, сусідні будинки, і може зробити якісь висновки, в якому стані знаходиться житловий фонд. Якщо ми кажемо про порядок розробки і критерії визначення надходження, потрапляння в титульні списки до капітального ремонту, ми повинні зрозуміти наступне. Дійсно, департамент вже декілька місяців ці критерії розробили. Але на практиці ми вийшли на наступне. Ну, давайте дивитися з точки зору практики. Що робить хазяїн в будинку? При ремонті будинку. В першу чергу він робить дах. Так? Зрозуміло. Не факт. Ну, факт. Можна сперечатись дуже довго, так. Будь ласка. От. Угу. І що ж у нас виходить? Із тих 92 мільйонів, про що я казав, тільки звернень співвласників будинку на 45. Коштів виділено 15. Якщо ми зараз все відкладемо і будемо ремонтувати тільки дахи, дахи будемо мати 3 роки. Але ж зрозумійте, що і ці протікаючі дахи, вони мають різний стан складності. Дах може протікати десь частково,
десь повністю. Але ж у нас є аварійні ситуації, наприклад, з мережами у підвалах. Каналізація, холодна, гаряча вода. Тобто ви вважаєте, що не може бути чіткої схеми, як відбирати далі, ці будинки? Це ні, в кожному індивідуальному випадку треба робити окремо, так? Так. Тепер наступна проблема. Проблема гарячої води в будинках. Ремонт водопідігрівачів. Гаряча вода стосується кожного мешканця. І я не знаю, як сказати людям, що почекайте 3 роки без гарячої води, ми зараз ремонтуємо дахи. Я не знаю. Тобто, ви хочете сказати, що пан Гученко своїми змінами пропонує саме такий варіант? Приблизний. Приблизно. Так. Тобто, зрозумійте мене, я за планову роботу. І я розумію, що... Я намагаюся усі ваші відповіді інтерпретувати для глядачів, розумієте? Тому що вони, коли вас слухають, от зараз, якщо не ОСББ, якщо людина не займається так, як Гученко, цим зранку до ночі, якщо це не Яременко, який очолює департамент інфраструктури, розумієте? Пересічному глядачеві це зрозуміти, я думаю, надто складно. Тому хотілося б дуже спростити це все. От з того всього, що ви сьогодні тут наговорили, з того всього, що визначати будинки ці, які вносяться до титульних списків, треба набагато простішою процедурою, оце одна головна думка, яка, я думаю, глядачі, сподіваюсь дуже сильно, з усього цього вони її зрозуміли. А тепер у мене запитання до пана Баранова. Скажіть мені, будь ласка, чи не спеціально це все робиться, що отака кількість документів, положень, змін до цих положень, ні все останнє, щоб ніхто нічого не зрозумів, все залишилось точно так само. Можливо, у когось є така мета. Ви знаєте, у мене склалась така думка сьогодні після спілкування. З моєї точки зору, я думаю, тут Роман, як кажуть, не дасть збрехати, ми працюємо саме над тим, щоб спростити і максимально зарегламентувати всі процедури. З моєї точки зору, ну, якщо просто сказати, як повинно відбуватись, з моєї точки зору. Перше, всі наші мешканці повинні врешті-решт зрозуміти, що це їхній власний будинок, в якому вони проживають. Це перше. Що їхнє майбутнє в ОСББ, і що вони власними рішеннями приймають участь в тому, в майбутньому своєму і свого будинку. Це перше. Друге, якщо складається акт, є обслуговуюча організація, якщо немає ОСББ, склали акт обстеження. Далі мешканці зібрались. Оце найскладніший процес, коли потрібно зібрати мешканців. Вони збираються, визначають черговість власним рішенням, щоб потім ніхто не казав, що прийшов власники, щоб хтось прийшов депутат, сказав, нам потрібен дах чи потрібна комунікація. Визначили черговість. Потім, якщо вони розуміють, що власними силами вони не зможуть відремонтувати, вони звертаються до департаменту. Департамент їм пропонує, ось є декілька шляхів. Перший – власними силами ремонтувати. Другий – попросити допомоги в міського бюджету. Третій – програми співфінансування. І в цих програмах співфінансування є і державні програми, і місцеві програми, і компенсація по кредитам і так далі. Тобто ключовий є багато моментів. В цих всіх моментах хто має чи не має, навпаки, допомагати мешканцям цих будинків. Тому що, і ще раз наголошую на цифрах, 1800 будинків, 204 ті, які у нас організовані, я назву їх так, з різними формами там управління цими будинками. Абсолютно розумієте? Всі останні, вони як у темному лісі, вони не знають, куди йти і що робити. А ви отут зараз розказуєте всі про положення, про всі оці етапи, що треба зробити. Це людей тільки відлякує. Тобто, хто має в цьому допомагати, на кого можна сподіватись? З моєї точки зору, першу роботу повинен робити департамент. Якщо людина звертається, департамент повинен просто розкласти абсолютно всі карти, розповісти людині, що потрібно зробити, не тільки людині, а взагалі провести роботу, зібрати мешканців, розповісти все. Якщо не вдається це департаменту, є якась надія у мешканців на депутатів, це повинен зробити депутат. Депутат повинен показати власним прикладом, що тільки активна позиція може допомогти в цьому питанні. І вже після цього депутат супроводжує. Ну, є от випадок по програмі «Перший наш будинок», «Лужпи-51», програма «70/30». Вони взагалі були категорично проти будь-яких програм. Збирались, мабуть, там не менше 5 разів.
Потім все ж таки мешканці зрозуміли, що протікав дах до 7-го поверху, потім до 5-го, потім спілкувалися, що вже до 1-го поверху протік. Все, одразу зібрали, всі кошти зібрали швидко-швидко, і в кінці року ми вже мали відремонтований дах і працюючу програму. Точно так же я вважаю, що потрібно нам працювати і допрацьовувати цю програму, і максимально зарегульовувати, і найголовніше, з моєї точки зору, всі ті, як ми їх назвемо, титульні списки, чи просто список будинків для капітального ремонту, нам потрібно строками прописувати адреси, в стовпчиках прописувати критерії, і вивішувати на сайті департаменту чи сайті міської ради з конкретним графіком проведення тих чи інших робіт. І все, крапка. Людина подивилась, яка ситуація. Якщо вона не хоче чекати 2 роки чи 3 роки, вони вже приймають рішення на зборах, кажуть, що в нас такий будинок, що ще може почекати півроку, але ми не дочекаємось капітального ремонту повного 100%. І ми можемо попросити або співфінансування, або будь-яку іншу участь, але вони, мешканці, повинні зрозуміти, що все в руках самих мешканців, а влада лише допомагає. Цю думку прокоментуйте, пані Вікторія, будь ласка. Я тільки можу сказати, що я за прозорість і щоб визначати, але є такі ситуації, коли приходять на комісію і будинок двоповерховий, де 8 квартир і живуть тільки пенсіонери. І коли приходить бабушка, от у нас була минулого разу, вона єлі дійшла до нашої комісії, я думаю, якщо ви були на комісії, ви бачили цю жіночку, от скажіть, будь ласка, чи можете ви відмовити цьому будинку, якщо це провалилося вже все, допомогти людям? Скажіть, депутат... Як за законом діяти? Як діяти в рамках закону? От на сьогоднішній день є правила утримання житлових будинків. От ми відкриваємо, і здесь чітко записано, коли і що коли робиться. Скільки експлуатується дах, який зроблений рулонним шляхом, якщо це якась там обрещітка, якщо це черепиця або інше. Тобто є визначені терміни, через що це робиться. І поза законом нічого не робиться у нас сьогодні. Я хочу сказати це. Це по-перше. По-друге, як би там не вибудовувалася зараз робота, створювалися комісії по перевірці комісії там, або ще щось. Виконавчі органи, згідно закону про місцеве самоврядування, підзвітні і підконтрольні депутатам. Як би комусь не хотілося, що депутат... У нас місцеве самоврядування на сьогоднішній день, і представники місцевого самоврядування, що таке місцеве самоврядування? Це право вирішувати питання місцевого значення. Хто, як не депутат, знає болюче питання на своєму окрузі? Якщо звернулася до обслуговуючої організації, обслуговуюча організація не має коштів вирішити це питання. Куди далі йде людина? Людина йде далі до департаменту. Якщо департамент говорить, що на сьогоднішній день у нас немає коштів, да, якщо брати минулий рік, то ви будете в черзі на 2017 рік. Такі відповіді ви даєте? Якщо людина не задовольнилася цією відповіддю, вона йде на особистий прийом до міського голови або до заступника з питань ЖКГ. Питання, тобто людина йде, стукає. Немає такого, що вчора прийшов і його зразу або зробили ремонт, і там тричі зробили ремонт, і третій, і четвертий раз там фарбують стіни. Немає такого. У нас всі питання, які вставлені в титульний список, це з фотофіксацією. Коли воно пробито, прогниле і там взагалі. От на сьогоднішній день прийшли з питанням, від міського голови були на прийомі комплексний ремонт на Гамалея, коли роз'їхалися стіни, і на будинок прохання було виділити більше 2 мільйонів. От питання міського голови, до нього прийшли раз бабушки, да? Другий раз бабушки, у нас 2 таких будинка на Гамалея, які розпливаються, як ми не включимо цей будинок. Або будинок, який взірвався від газу. От на Лужпи першочергово це було вставлено оці будинки. Але... Тобто порядок, понятно, що його можна визначити, він обов'язково всі за порядок. І мене перебили, створена зараз робоча група, звичайно, яка буде працювати в
цьому напрямку. І в березні місяці, я думаю, що вже буде опрацьована. Ініціатором винесення проєкту рішення на сесію є як депутат, як комісія, як і міський голова, як ініціативні групи, як громадськість може виносити не обов'язково, щоб це хтось з депутатів обов'язково прийняв це рішення. Громадськість також може розробити проєкт рішення, який проходить через профільні комісії, в залежності від того, яку сферу охоплює цей проєкт рішення, звичайно, розглядається і виноситься на засідання сесії. Ми вас зрозуміли, ви відстоюєте думку якраз організованих будинків, розумієте? Тих, які турбуються про себе, про своє житло, які є активними і які відстоюють свої інтереси. Але до них приходять і до депутатів дійсно звертаються ті люди, які, може, по одному ходять з того чи іншого будинку, де дійсно ситуація критична, але ніхто цим не займається. І на це не зважати ми також не можемо. От, наприклад, у місті Бурінь депутати відмовились від того взагалі, щоб фінансувати інші будинки, крім тих, у яких організована ОСББ. Є і така позиція. До чого це привело, ми сьогодні намагалися зв'язатись також із мером міста Бурінь. Щоправда, він не зміг вийти на зв'язок, у нього зараз засідання постійної комісії, мені зараз режисер підказує, він не може з нами говорити. Але є і така позиція. Нам же треба напрацювати оптимальний варіант, щоб і не образити тих, хто, можливо, і не організувався зараз. І до організованих будинків підійти по-чесному, як то кажуть, розумієте? І щоб по титульних списках не виникало питань політичних, про які ми сьогодні вже говорили. У нас до завершення ефіру залишається, будь ласка, буквально 5 хвилин. І хотілося б в ці 5 хвилин зараз почути, яка ж перспектива того, що відбуватиметься в місті Суми? Щоб дійсно не було такого, щоб не було претензій до титульних списків і щоб не залишились за бортом ті, хто досі не самоорганізувався, але якось спонукати їх до цього. Знову ж таки, пан Фролков, дуже коротко, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що я так зрозумів, що досі ніхто в місті не знає, в якому стані знаходиться житловий фонд весь. Це ви так зрозуміли? Так, добре, я це ми вас почули. Так, пані Інеса, ви? Я вважаю, що основна проблема здесь. И очень актуальная, о том, что даже организованные будинки, где есть головы будинковых комитетов, где понимают они, что делать, когда они приходят в департамент, они практически не могут получить ни практически какого-то прозрачного ответа, ни перспектив. Они ходят, ходят из года в год, есть такие, и ничего не получается. У нас действительно не налажена вот эта тропка. Я думаю, что сейчас рада галю будинковых, которая створена, к которым тобто обращаются люди. И коммуникация, да. И прозорость. Да, полепшена. И прозорость, этого не хватает. И поэтому эта проблема и возникает, и почему мы здесь. Если бы это была дорога протоптана, я думаю, что мы департаменту топчить. Сделали предложение. Топчить. Да, мы топчем, да, и надеемся на встречную дорожку к нам. Снимутся вот это напряжение, мне кажется. Ми надіємося. Пане Яременко, як зняти напругу і дорога, щоб протоптана була комунікація? Дорога протоптана, комунікація, ми зараз працюємо. З прозорістю як? Я хотів би зазначити наступне. Знаєте, позиція і міського голови, і всієї міської влади наступна. Зважаючи на соціально-економічний стан нашого населення, не тільки пенсіонерів, а й молодих сімей. Вони не набагато більше отримують на кожного члена сім'ї, якщо родина з дитиною, зарплати на одного члена сім'ї. Тому ми не можемо залишити мешканців без капітальних ремонтів будинків, які не вкладалися десятиліттями ні копійки зараз, і визначитись тільки перед ремонтом по співфінансуванню. Тобто мешканці мають право, як казав Андрій Баранов дуже справедливо, вибір, якщо або фінансуватись 100% за счет міського бюджету, або швидше за счет з програм співфінансування. Тепер наступне. Якщо ми кажемо про форми управління, то ті кошти, які виділені в міському бюджеті, я наголошую на тому, що фактично порівно між будинками, в яких не створена ОСББ, і в яких створена ОСББ, міська влада стимулює створення ОСББ і у мешканців. І я, користуючись нагодою, хочу зазначити наступне. На жаль, склалась така суспільна думка, що якщо створити ОСББ,
то від цих будинків і буде манна небесна. Влада, ні, влада от городиться. Ну, різна думка, бачите? Стіною, хтось каже, влада відмовиться, а хтось там, каже, там, буде манна небесна. Не буде. Так. Я ще раз кажу, що зараз Яременко закінчить. 1800 будинків 15 мільйонів і 200 будинків 13 мільйонів. Тобто, підсумовуючи, скажу так, що тобто дуже гарне ставлення, яка влада турбується про створення ОСББ, і ОСББ – це шлях до того, щоб власник квартири став власником будинку. Ми вас почули. Тільки це майно, нас дуже мало тільки власник може зберігати і обслуговувати своє майно максимально ефективно. Дякую, пан Касяненко. Що я хочу відповісти? Все одно за ОСББ наше прогресивне будущее. Якщо хтось не знає, як створити, хай обращається, я думаю, все-таки в свій ЖЕК. І ЖЕК, юристи в ЖЕКі знають, як це створити. А ми загалом про прозорість і про титульні списки, про ОСББ, то зрозуміло, що наше майбутнє за ОСББ. Якраз ОСББ і титульні списки, те, що ми підчеркнули 15 мільйонів і 13 мільйонів, в ОСББ більше шансів зробити свої ремонти за счет місцевого бюджету. Але від 100% фінансування відмовлятись ви поки що не збираєтесь, наскільки я розумію. 100% фінансування все одно потрібне, якщо це восьмиквартирний будинок. Йому 70 років. Треба розглядати йому 70 років. Я вас почула, пан Гученко, будь ласка. Я хочу дуже швидко сказати, перше, для людей, та програма, ті зміни до положення, які ми анонсуємо, все дуже просто. Провели збори, вирішили, зібрали кошти, звернулися до міської ради, прописана процедура, по процедурі вам дали кошти і робимо ремонт. Стосовно прозорості і титульних списків, хочу сказати, ось ОСББ Борізка, звернення в 6-му місяці, відповідь від департаменту, що ви будете включені, вас не включили, утримуйте свій будинок самостійно. Далі, 5 вересня, що ви повинні самостійно отримати, ми вас, можливо, включимо в титульний список 17-го року. Відповідь, знову ж, ще одна в 16-му році, що ви будете включені в 17-й рік, в 17-му році цього ОСББ тобто немає. Ви за прозорі правила, щоб вони якнайскоріше були правила прийняті, пан Баранов, і за яких умов такі правила будуть прийняті, і які зноски треба робити на те, що не всі можуть підлягати під ці правила? Ну, буквально три тези. Перша теза, що влада не повинна відмовлятись від допомоги тим мешканцям, які не можуть самостійно профінансувати ремонти. Це зобов'язання, його потрібно виконувати. Друга теза. Працюємо зараз ми з Григорієм Івановичем над реформуванням і реорганізацією департаменту щодо того, щоб ми могли врегулювати там всі проблемні питання і щоб департамент був першим помічником. І третя теза, погоджуюсь з Романом, потрібно працювати над положеннями, і ми, я думаю, ці положення приймемо. Але це будуть не кінцеві положення, все ж таки цей процес безперервний, і ми його будемо надалі вдосконалювати. Ну, я вам бажаю, щоб ви все-таки не зарегламентували аж занадто свою діяльність, щоб все ж таки прозорість, десь вона намалювалася, та прозорість, і таки до титульних списків не було ніяких претензій. Я вам дякую сьогодні за розмову. Глядачам нагадую, що ми обговорювали фінансування капітальних ремонтів житлового фонду міста Суми. Як це відбуватиметься, за якими положеннями надалі. Побачимо, як голосуватимуть депутати, які зміни вони приймуть чи навпаки не приймуть. До наступних зустрічей на телеканалі «UA Суми».